Вже пройшло декілька місяців, представники цих компаній не збирають, не виконують рішення сесії, тобто сплачують плату за оренду землі по-старому, а не по-новому, хоча це би мало збільшити надходження в два рази, якби вони сплачували по тих нормах, які є діючі на сьогоднішній день, оскільки це не відбувається. Зараз ми звернулися до податкової служби з проханням зробити перевірки, донарахувати їм ці додаткові платежі з фінансовими санкціями. Крім того, рішенням виконавчого комітету було прийнято рішення позбавити права торгівлі після 22 години на всіх торгових об'єктах автозаправочних станцій міста Тернополя. У межах міста діє близько двох десяток заправок. На двох автозаправних станціях Тернополя, куди сьогодні звернулася знімальна група провінційних вістей, коментувати дії міської влади відмовились. Не на камеру працівники заправок кажуть, як і у випадку із забороною продажу алкоголю у нічний час, якщо таке рішення є, то його будуть виконувати. Міський голова ж у свою чергу наголошує, якщо не буде розуміння від підприємців, ставитимуть питання про припинення роботи окремих АЗС у Тернополі. Всі ці АЗС отримують гроші від наших тернополян. Всі ці АЗС не є тернопільськими. Податки вони сплачують там, де вони зареєстровані, далеко тільки в всіх інших містах, тільки не в Тернополі. Автомобілі, які заправляються і приїжджають через Тернопіль, руйнують дороги тернопільські. Відповідно, цілком логічно, що ми повинні сплачувати плату за землю більшу, ніж звичайні підприємці, які займаються підприємською діяльністю в місті Тернополі.